Вітаю вас, друзі. Як завжди у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Це вас хвилює. І сьогодні ми з вами хвилюємось про перерахунок пенсії з 1 грудня 2016 року. Нам допомагає начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Дуже радий вас вітати в нашій студії. Спасибі, що ви приїхали, незважаючи на погоду. Але питання досить серйозне. І, будь ласка, про перерахунок, який вже почався з 1 грудня 2016 року. Так, перерахунок зроблено, але я хочу трохи підійти до надходжень пенсійного фонду, бо ми ж всі розуміємо, щоб збільшити, треба, щоб надходження збільшувались і в пенсійний фонд. І на сьогодні хочу сказати слова подяки меру міста Миколаєва Сенкевичу, його заступнику Юрію Борисовичу, всім депутатам міської ради, які за 10 років спромоглись знайти кошти і виділити трамвайно-тролейбусному підприємству для того, щоб розрахуватись по боргам до пенсійного фонду. На протязі 10 років це підприємство лише нарощувало борги по платежах до пенсійного фонду. І от буквально пару тижнів тому сесія міської ради виділила кошти, проголосувала, і на погашення боргів надійшло майже 9 мільйонів гривень. І радує те, що на сьогодні це підприємство увійшло в ритм, де місяць в місяць вони сплачують платежі до пенсійного фонду і не допускають заборгованості. Хочу як приклад для всіх підприємств, платників привести і ще раз подякувати всім, хто до цього причетний. Не допускати боргів, тому що ми всі розуміємо, що нашим пенсіонерам не так легко жити в цій ситуації, але підвищення їх розміру пенсії залежить від надходжень до пенсійного фонду. І що хочу сказати, з 1 грудня органи пенсійного фонду провели перерахунок всім пенсіонерам. Всім пенсіонерам, всім. Так, у нас з вами 310 тисяч цивільних пенсіонерів і 20 тисяч військових пенсіонерів. Всім пенсіонерам в автоматичному режимі проведено перерахунок пенсії, виходячи з мінімального прожиткового мінімуму для людей похилого віку. З 1 грудня ця сума складає 1247 гривень. Але після перерахунку збільшився розмір пенсії у нас лише у 260 тисяч. Тобто, я наголошую для всіх пенсіонерів, що не всім пенсіонерам, які проведено перерахунки, збільшився розмір пенсії. Але можу сказати, у складовій пенсійної виплати є, помінялись місцями якісь виплати. Чи та сума, яка дотягує до мінімальної пенсії, чи та сума, яка і виплачується цьому пенсіонерові, і була фіксована індексація, тобто фіксована індексація зменшується, а на її місце у цей складовий становиться це підвищення. Тобто перерахунок відбувся всім пенсіонерам, всім. А підвищення далеко не всім. Так, тобто результат загальної суми пішло, яка, я сказала, 260 тисяч наших пенсіонерів отримали додатково. Ну, не можу сказати, з яких причин всі кажуть, що в засобах масової інформації була таке наголошення, що всім пенсіонерам буде збільшена пенсія на 10%. Такого немає і ніколи не буває при такому масовому перерахунку. Тобто, це в середньому. Тобто інформація була, що всім пенсіонерам, незважаючи на стаж і досвід роботи, буде підвищено на 10%. Але це не так. Ні,
Ні, в середньому, да, В біля середньому. 10%. Якщо ми кажемо, що 260 тисяч пенсіонерів збільшено, то нам в місяць на виплату пенсій зверху на грудень треба додатково 22,5 мільйони гривень. Тобто на сьогодні місячна пенсійна виплата по Миколаївській області складає 588 мільйонів. І 22 мільйони – це треба додатково на оці підвищення. Але ми розуміємо, що у тих пенсіонерів, у кого пенсія була чітко 1130, то вони і отримують 1247. Але у кого вона збільшилась? Перерахунок не робився тим пенсіонерам за сверхнормативний стаж, які працюють. Працюючим пенсіонерам підвищення прийшло тільки тим, у кого є надбавки за особливі заслуги перед батьківщиною. Ці суми перераховані і отримуються, ну, зверх того, що було. Непрацюючим пенсіонерам перерахована пенсія за додатковий стаж. От я сказала, у кого була мінімальна 1130, у того стала 1247. У кого розмір пенсії більше і за кожний понаднормативний рік стажу проводиться різниця 1%. У кого в пенсійній виплаті своя пенсія менше, ніж 1000 гривень, то це йде 8 гривень за понаднормативний стаж. І ми знаємо, що... Наталія Васильовна, вибачте, у нас є дзвінок, може послухаємо, а потім будь ласка, продовжимо. Да, будь ласка. Доброго дня, ми вас слухаємо. Добрий день. Алло, здрасте. Скажіть, от, пожалуйста, а от пенсіонер працює, жінка, да, в связи з тяжелою ситуацією в сім'ї, у нее 20-35 лет стажа. И она что, наносит вред стране, отчисляя пенсионный фонд и работая, помогая стране, потому что молодежь не хочет идти уборщиком и дворницей. И ей не увеличили добавку. Ну, вы же вот слышали, это... что я сказала, что пенсии перерасчитаны только не работающим пенсионерам. Вот, вот, вот. Значит, получается, что работающий пенсионер, который приносит стране пользу, ему даже 50 гривен не начислят, потому что он работает из последних сил. Вот я что говорю. Вот вы меня не слышите. Что работаете... Уважаемый, вас очень хорошо слышно, но я могу только рассказать, как применился закон, как внедрено в действие постановление Кабинета министров. Изменить ситуацию и пересчитать... Органы пенсионного фонда не могут, понимаете, и мы не вносим изменения в нормативные документы. Я могу только сказать, что работающий пенсионер после того, как он закончит работу, он обязательно должен прийти в органы пенсионного фонда и известить с трудовой книжкой, что он уволен. Тогда на следующий день после увольнения ему будет произведен перерасчет с минимального прожиточного минимума, с которого вот, человек ушел, и на этот момент, который есть, и за каждый год сверхнормативного стажа человек получит доплату. Наталья Васильевна, у нас снова звонок. Да, пожалуйста. Мы вас слушаем. Алло. Алло. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Я из Николаева. Вот пенсии сказали добавлять всем будет по 117 гривен. А почему кто мне вам добавили сказал, 77 гривен? Уважаемая, вы слышали, что я говорила? Из 330 тысяч пенсионеров в Николаевской области увеличение получат только 260 тысяч. Вы понимаете, вот вы звоните и говорите, кто-то сказал. Я перед этим буквально за 3 минуты говорила. У нас в Николаевской области 31 700 пенсионеров получают меньше 1000 гривен. Да. Но у меня пенсия была 1197. Так. И мне добавили 77 гривен. Но вы меня слышите или нет? Да. Значит, в каком году вы ушли на пенсию? В 13-м.
2013 году. В 2013 году. Да. Значит, вам нужно для того, чтобы начислить пенсию, 30 лет стажа. У вас больше 30. 37. 37. Вот за 7 лет вы получаете доплату за сверхнормативный стаж. Вы получали с расчета 1130, то есть 11 гривен 30 копеек за каждый год, а теперь 12,47, то есть разница. Гривна 17 копеек за каждый год сверхнормативного стажа. Нигде никто не говорил, что увеличится пенсия на 117 гривен. Это в среднем. Вот, вот эти 10%, о которых это мы говорили. Да, это вот эти 10%, но они идут в среднем. В среднем посчитали по Украине где-то в средствах массовой информации. Но это не значит, еще раз повторяю всех, кто меня слышит, это не значит, что это всем будет 10%. И что это всем будет эти 117 гривен. Вот еще раз повторюсь, что только 260 тысяч получат сверх. Ну вот как женщина сказала, кто-то 70, кто-то 20, кто-то 10, кто-то 5. У каждого свой сверхнормативный стаж. И это в зависимости от стажа люди, конечно, получают повышение. Буквально перед тем, как я шла сюда, был тоже телефонный звонок мне на работу. Мужчина имеет 16 лет стажа. И он мне говорит, у меня нет. Вот куда мне жаловаться? Вы поймите, вы можете жаловаться во все концы, как вы считаете нужным. Но есть нормативные документы. 16 лет стажа у человека, мы же все прекрасно понимаем, 62 года, он 16 лет стажа имеет. Да. У нас снова звонок. Здравствуйте, говорите, мы вас слушаем. Алло. Да, да. Здравствуйте. Здравствуйте. Алло. Я да, мы вас слушаем внимательно. Будьте добры, а если вот я госслужащая, мне не повысили, но у меня есть стаж 40 лет, как тогда? Значит, вам можно изучить вопрос о том, вероятность, какую пенсию вам лучше получать. Значит, ваша пенсия делится, вы прекрасно понимаете, как государственного служащего, она выплачивается у вас и рассчитывается как две составляющие. Значит, идет расчет как государственного служащего по закону о госслужбе, и пенсии государственным служащим не пересчитываются с 2008 года. Последний раз перерасчет пенсии госслужащих был в марте 2008 года. После этого 8 лет не пересчитывается, то есть закон не набирает эту норму. А с мая месяца новый закон вообще не предполагает перерасчета пенсий государственным служащим. Но та сумма, которая вам посчитана, считается еще ваша пенсия по общеобязательному государственному пенсионному страхованию. Эту сумму по этому закону мы платим со средств пенсионного фонда, а доплату до пенсии госслужащие вы получаете с государственного бюджета. Поэтому здесь есть вариант изучения, рассмотрения, если у вас пенсия госслужащего небольшая. Понимаете, все же наши жители думают, что если это госслужащий, то он получает там 7-10 тысяч. Да, у нас есть госслужащие, которые получают 1500-2000 гривен. Поэтому, если это в этих пределах, есть необходимость вам подойти и проверить вероятность перехода на пенсию по общеобязательному государственному пенсионному страхованию. Такое уже было в 2006 году. Мы тогда было проще, были меньше суммы, допустим, 160 гривен тогда была пенсия. И мы предлагали государственным служащим переходить на общеобязательное. Сегодня это надо индивидуально смотреть, в общем, это проанализировать, это очень сложно. Ну, в принципе, каждое начисление пенсии происходит в индивидуальном порядке. Да, да, конечно, конечно. Как пенсия госслужащего, так и всех остальных, пенсия считается в индивидуальном. Наталья Васильевна, и будь ласка, давайте продолжим, мы зупинились на питании.
За понаднормативний стаж йде перерахунок. Перерахунок ми вже зрозуміли, що проводиться лише людям, які не працюють. По працюючим, ще раз повторюю, хто не зрозумів, що тільки ви звільняєтесь, вам треба прийти, звернутися до органів пенсійного фонду, написати заяву, і на наступний день ми вам зробимо зразу перерахунок з мінімального прожиткового мінімуму і перерахуємо вам повністю так, як положено вже непрацюючому пенсіонеру. У нас є дзвінок. Здравствуйте, говорите, ми вас слухаємо. Алло. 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 Да, добрый день. Здравствуйте. Добрый день. Я вот хотела задать такой вопрос. Я с 11 года на пенсии, 2 года переработала, сейчас я дома. Мне пенсию считают 6-7 рублей. Все мои окружающие, которых я людей знаю, им вот 100 рублей добавляли, 56 рублей, сейчас 117. Почему мне не добавляют? Вот меня нет, вы я работала на 2 года. Вы ушли с октября 11 года? Это нет, я вот это полгода перерабатывала. Уважаемые, когда вам назначена пенсия? А? Когда вам назначена пенсия? В 11 году, в июне месяце. Вы с июня месяца, да? Да. И да. Сколько вы говорите? 32 года стажа? У меня 41 год стажа. 41 а? Год стажа. Значит, вот перед этим я объясняла, что у пенсионеров, у многих была зафиксирована индексация. Значит, эта фиксированная индексация, она держится и при каждом повышении. У вас с 1 декабря небольшая сумма, возможно, с 1 мая у вас вообще не было повышения или тоже были небольшие суммы. Почему? Потому что эта фиксированная индексация на сумму повышения перерасчета по минимальной прожиточному минимуму уменьшается, увеличивается составляющая перерасчета, а уменьшается фиксированная сумма. Поэтому, в общем, вы получаете небольшую сумму. По-другому я вам объяснить не могу, потому что нет пенсионного дела под руками. Значит, ну и пойдем дальше. Честно, Наталья Васильевна, извините, я бы хотела все-таки сконцентрировать внимание наших телезрителей, что пенсионный фонд сам по себе ничего не может сделать, если нет определенного закона. И поэтому иногда люди, дорогие телезрители, вы ошибаетесь на пенсионный фонд, но люди просто считают согласно закону, ничего от себя лично не добавляют. Как говорится, ничего личного. Так, змінилась виплата пенсій у нас вдовам військовослужбовців. Чи вдовам, чи тим, хто отримує пенсію по втраті годувальника. Значить, вона складає дві мінімальних пенсії. Тобто пенсія 1247, мінімальний прожитковий мінімум, і ця пенсія складає 2494 з 1 грудня. Працюючі пенсіонери отримують 85% пенсії, але не менше, ніж 150% від 1247 гривень. Це складає на сьогодні 1870 гривень 50 копійок. Хто отримував пенсію 1700, то ще у листопаді у вас утримували, бо там було 1600 з копійками, то на сьогодні ви отримуєте не більше, ніж 1870 гривень, чи не менше 1870 гривень 50 копійок. Це у працюючих пенсіонерів. Дивіться, ще є дзвінок. Давайте послухаємо, поки є час. Здравствуйте, говорите. Я жду. Здравствуйте. Здравствуйте. У меня пенсия с 2000 года, я уже 5 лет на пенсии. Мне сейчас, вчера пришло сообщение, что у меня социальная допомога пришла. Я позвонила в Приватбанк, мне сказали, это пенсионный фонд мне. А что это за социальная допомога и не придется ли мне со временем ее возвращать? Спасибо большое. Ви знаєте, я про цю соціальну допомогу сьогодні вже чую другий раз.
Это ви, 300... ви таким Дідом Морозом виступаєте, Наталія ні, Васильевна? Ні? Ні, це не органи пенсійного фонду, про це перерахували соціальну допомогу. Ми соціальні допомоги не перераховуємо, не, ну, не даємо, не займаємось. Так. У нас лише пенсії, які зароблені через страховий стаж, які і мають страхові виплати. На сьогодні ми... Ви вдруге чуєте про цю соціальну на сьогодні допомогу? Я поки йшла до вас, мене зупинили, попитали, 300 гривень людина отримала. Я поки що вам сказати не можу, що це за виплати отримали пенсіонери. Але з'ясувати ви ну, зможете? На сьогодні обов'язково. Що це за соціальна допомога, звичайно? Обов'язково, але що це на поки що сказати не можу. Не можу. Такі дива відбуваються. Здравствуйте, говорите, ми вас слухаємо. Алло. Алло. Да. Здравствуйте. Здравствуйте. Вот здесь говорят о пенсионерах, а я бы хотела спросить об инвалидах. Например, я ушла по инвалидности уже в 55 лет на вторую группу. Стаж у меня где-то приблизительно 38 лет. Получаю, конечно, пенсию мне назначили тогда в 2013 году. 1800 с маленькими копейками. Я бы хотела знать, вот таким инвалидам, которые, в общем-то, имеют большой стаж, у них будет какой-то перерасчет? И хотя бы даже если это пенсия, 1800 гривен. А вы не получили с 1 декабря никакого повышения? Нет. А уже получили пенсию, да? Да. Оставьте, пожалуйста, у редактора свои реквизиты, как с вами связаться. Хорошо, спасибо. Да, потому что бывают вот такие... Справа в том, что пенсии по инвалидности выплачиваются на подставе пенсии по веку. Розраховується спочатку пенсія по віку, і якщо інвалід першої групи, то він отримує пенсію 100%. Якщо інвалід другої групи, то він отримує пенсію 90% від пенсії по віку. І якщо інвалід третьої групи, то він отримує 50% пенсії по віку. Але якщо у людини є стаж і людина не працює, то вони отримують повністю весь свої 100% своєї пенсії. І якщо там, дійсно, ви кажете, що у вас дуже багатий стаж, 38 років, а в 2013 году у вас вже є 8 років понад нормативного, і вам повинні були провести перерахунок, то ми вам побачимо вашу пенсійну справу і зателефонуємо, пояснимо, в зв'язку з чим не відбулося підвищення вашої пенсії. Тим більше ви підкреслювали, що перерахунок відбувається особисто людині. Так. Справа в тому, що перерахунок ще проводиться по надбавкам. Надбавки у нас дуже різні йдуть і військовим, і перерахунок іде для людей, які отримують надбавку за... Зараз скажу, за дитину. Тобто, якщо є неповнолітня дитина, то ми виплачуємо надбавку пенсіонера за неповнолітню людину. Ця надбавка... Якщо неповнолітня дитина виховується в сім'ї пенсіонера, так? Так, неповнолітня дитина виховується, але цю надбавку отримує непрацюючий пенсіонер. Якщо він працює, то він не отримує не надбавку і не... Немає у нього і перерахунку на цей час. Ми знаємо, що раніше було, що пенсії обкладались податками. На сьогодні пенсія податками не обкладається. Це з минулого року не обкладається? Так, з липня минулого року не обкладається, але пенсія, яка виплачується більше 10 740 гривень, та різниця, яка вище, та обкладається і податками. Так що всі до цієї суми повинні отримувати в повному обсязі то, що є.
Ми на сьогодні чекаємо вже, коли приймуть бюджет на 2017 рік. Чекаємо, що там теж буде внесені зміни до прожиткового мінімуму для людей похилого віку. Яким чином, яка сума на сьогодні, я сказати, озвучити не можу, але якщо воно буде прийнято до 25 числа, то до 25 числа ми і проведемо перерозрахунки. Звичайно, якщо щось проясниться, ми обов'язково про це розповімо. Спасибі вам, Наталія Васильівна. Друзі, ми сьогодні з вами хвилювались про перерахунок пенсії з 1 грудня 2016 року. Нам допомагала начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Ефір був дуже напружений, і тому зараз вже і не хвилюйтесь, адже все одне буде так, як буде. На все добре.